Вітаємо всіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду квасити яблука і хочу вам показати, як я це роблю. Дивіться, я маю тут яблука. І яблука треба такі брати, щоб були осінніх зимових сортів, щоб вони були тверді. Вони в мене червоні, ті яблука є. Ліпше квасити ось такі зелені, щоб були всі зелені. Але я таких зелених маленьких не могла знайти, вони всі великі, вони мені в банку єлі входять, в таку широким цим. А в таку маленьку, то вони мені навіть не входять. То я взяла ось такі червоненькі, але вони дуже тверді є. Дуже тверді, бо то такий зимовий сорт, що вони можуть лежати. Отакі яблука будуть добрі. Яблучка будемо накладати у банку. І добре банки брати широкими горловинами. Вони тепер, бачите, вони наквашені, а ті банки широкими горловинами скрізь є добрі. Бо такі з вузькими горловинами, то треба дуже малесенькі яблука, щоб туди те яблуко зайшло. А такі от з великими горловинами, то вони є добрі. Ось так. Можете так просто їх накидувати, я так сортую, але можна просто накидувати, і яблука самі собі знайдуть місце. Вони собі, знаєте, розпасуються, як їм добре. Отак. Я вже вибираю, котрі поменші, щоб їх більше зайшло. Бо як візьмемо більше, то їх буде дуже мало в банку. Ця в мене баночка на 4 літри, оця велика. А цю маленьку я взяла на 1,5 літри. І одне яблучко тут я взяла, розрізала, бо мені тільки 3 яблука вийшло. Ну, думаю, ще якусь треба четверте туди поставити. Я його розрізала, але я не знаю, чи то добра ідея. Я ніколи так не робила і не знаю, чи розрізане яблуко буде добре. Ну, побачимо. Експериментуємо, щоб знати на майбутнє. Ось так. Тут же більше не війде, бо то вже буде зверху. То хіба манюсеньке, в мене нема такого маленького. Буде скільки є. От стільки яблучок в мене війшло. І будемо зараз робити маринад для них. Так, для маринаду я взяла 3 літри води. У мене ось тут ще є. Тут є 2,5 і тут є пів-літри. 3 літри води. Звичайної води. І будемо сюди додавати 2 столових ложки солі. І цукру у мене 200 грам. Воно мені все не війде, я мушу трошки зараз злити. І мішаємо, щоб цукор трошки розчинився. Я собі злию, щоб мені було ліпше розмішати. Але мені цей купачок добрий, бо він має такого носика і мені добре з нього зливати. Так, додаємо весь цукор, розмішуємо. Мішати треба так, щоб то бажано, щоб весь цукор і сіль розчинилася. Вони кваситися будуть так 7-8 днів. Їх треба тримати в хаті при кімнатній температурі. Вони будуть собі кваситися, а потім їх треба винести на холод. І на холоді вони можуть стояти ще місяць-півтора, поки вони будуть добрі. Я ті квашені яблука люблю ще з дитинства, бо моя бабця, мамина мама, вона все їх квасила. У нас вдома чомусь не квасили яблук. Може, ми тоді не мали, ще садок був маленький. А вона все квасила яблука. І коли ми приїжджали з мамою до неї, то вона все нас пригощувала тими яблуками. Слухайте, яке то було добре, яке то смачне, я їх пам'ятаю досі. Вони були дуже добрі. Вона квасила помідори і квасила яблука. І все вона їх тримала в підвалі, вона мала там собі бочку, і в тій бочці вона їх там наквасила, то мене ще посилали в той підвал, піде принеси тих яблук. Я ще мала була, але лазила і приносила ті яблука, то вони були такі добрі, що я не могла ними наїстися. Настільки вони були смачні і добрі мені. Так, все в нас розчинилося майже. Додаємо решту водички. Ще не влізає все, ще трошечки. Я її трошки розлию. Вона собі вже там вимішається.
Бо сюди нема куди. О, і зараз цим розсолом я залию. І це все. І це все квашення. Квасяться яблука дуже по-простому і дуже швидко. Цукру можете регулювати. Цукру може бути більше, може бути менше. То вже скільки собі хочете, які ви хочете, щоб вони були солоденькі. Якщо ви не хочете, щоб вони були такі трохи солодші, то можете цукру взагалі додати 50 грам, щоб тільки для швидшого бродіння. Я додаю цукру більше, бо я хочу, щоб вони були такі трошки солодші, як вони заквасяться. О. І треба так води налити, щоб вода закрила яблука, щоб яблука зверху не терчали. Щоб вода покрила всі яблука. Я вам скажу чесно, що воно дуже добре. Ті квашені яблука, вони дуже добрі. Вони надзвичайно є смачні. Ой, і їх можна навіть протримати довший час. Вони от 2 місяці можуть стояти. Ну, а 2 місяці теж в нас буде глибока зима. Так що таке яблучко собі витягнув, кисленьке. Ой, воно дуже добре. Воно дуже добре. І в нас тут є яблука кислі по магазинах, можна купити. Але я не хочу купляти, бо я хочу своїх. Я не знаю, як вони їх квасили, що вони там додавали до них. Я знаю, що як я свої заквасила, то мої будуть добрі. Ось дивіться, такі гарненькі яблучка в нас получилися. І не треба нічого більше робити з ними. Просто їх 7-8 днів потримати в хаті, де-небудь на кухні при кімнатній температурі, поки вони не перебродять. Вони вже перебродять, а тоді їх винести в прохолодне місце, щоб вони ще настоялися. Бо яблуко, знаєте, воно є велике, щоб воно натягнулося тим соком і тим цукром зі сіллю, от тоді воно вже буде готове. Воно має ще постояти. Має постояти, кажу вам, місяць, 1,5 місяця, поки воно стане їстивне. Це все вже про яблука, про квашені яблука на сьогодні. Так що дякую всім, хто дивився. І не забувайте, будь ласка, ставити лайки, підписуватись на мій канал, хто ще не є підписаний, і писати коменти. Так що чекаю на ваші відгуки і до слідуючої цікавої і смачної зустрічі. Па-па! Ви знаєте, я ще забула вам сказати за листочок. До яблук дуже добре додати листочок зі смородини або листочок з вишні. А я забулася, так що вже даємо в кінці. Ось так. Я ще понаходила листочки зі смородини, листочки з вишні в себе. Ось так додаємо. І воно додасть такої пікантності трошки. Воно буде набагато такий, мати приємніший запах і так відчуватися ліпше. Ось сюди дам. Все. Оце все, що хотіла додати. Тепер готово.